Дехто з жителів будинку на вулиці Сержанта Медведєва, 7, живе вдома. Частина – у родичів і друзів. Адже стан квартир різний, в залежності від поверху, розповів Суспільному житель 4-го під'їзду Володимир. Світло, газ, тепло, вода в квартирах є? Так, це все є. Будинок висох? Висох. Ремонти в під'їздах? Ні, ще ні. До війни на цьому будинку повністю відновили дах і зробили нове перекриття. Виконувала це будівельна компанія «Анстрой Лімітед». Вона ж розробила проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт квартир. Взимку фахівці обстежили всі помешкання і створили на них акти. У подальшому планували ремонти. Нині їх відклали через війну, каже власниця квартири номер 24 Галина, яка після пожежі проживає в одному з міських гуртожитків. У нас квартира на 4-му етажі в 3-му під'їзді. У нас квартира на 4-му поверсі 3-го під'їзду. Світло нам підключили, а газ ще ні. Але нам він поки не потрібний, тому що жити там не можна. Місто зробило нам нове бетонне перекриття, а старе ми розібрали самі через плісняву. І тому зараз над головою металеві балки. Стелю треба підшити, утеплити, адже все тепло може йти туди, на горище. Готові власноруч робити ремонти у квартирах, аби швидше повернутися додому, каже Галина. Ми розуміємо, що це дуже довгий процес. Ми розуміємо, що це тривалий процес. Поки розпочнуть робити ремонти і з першого під'їзду до нас дійде, 2 роки буде все стояти. Тендер зробили, а тут почалась війна. Тому, звісно, все зупинилось. У будинку на вулиці Франка, 43, аварійне відновлення тривало до початку війни. Представники спецпідрозділу «Кобра» Державної служби з надзвичайних ситуацій розчистили від уламків 9 квартир та балкони верхніх поверхів у найбільш зруйнованому 2-му під'їзді. Зараз не працюють, каже Ганна, адміністраторка зоомагазину, що розташований на 1-му поверсі цього будинку. Ми знаходимося в непошкодженому крилі і на даний час, що можу сказати, працюють тільки працівники технічного сполучення. Двірники. Двірники. Прибирають двірники? Прибирають і все. По електриці нічого не відбувається, так? По якомусь будівництву також. Дехто з жителів цього будинку також проживає у гуртожитку. Колектив дуже хороший, відзивчивий, простий. Колектив тут дуже гарний, чуйні та доброзичливі люди. Єдине, що тут все старе, потрібно замінити. Але ми розуміємо, яка може бути заміна у наш час. А тут прийшла платіжка за утримання будинку – 184 гривні. Я кажу, як це так? Ми там не живемо, у нас все зруйноване. Дзвонила в усі організації. Сказали, зроблять перерахунок. Ремонтувати обидва будинки продовжать. Міська рада шукає для цього фінансові можливості, розповів телефоном Суспільному заступник запорізького міського голови Віктор Гординський. Зокрема, щодо будинку на вулиці Сержанта Медведєва, 7, сказав. Ми на сьогодні відчуваємо великі труднощі з розрахунками через державне казначейство, тому що є певні обмеження на сьогодні по законодавству. Але підрядна організація на сьогодні опрацьовує можливість фізично знайти ті матеріали, які заложені в проєкти, і можливість їх закупівлі. Більш складна ситуація у зруйнованих під'їздах будинку на вулиці Франка, 43. На відбудову там знадобиться більше часу. Десь 15 квітня ми плануємо отримати експертний звіт по будівельним конструкціям будинку. І саме відповідно до цього звіту проєктанти почнуть займатися проєктними роботами для того, щоб проєкт по відновленню несучих конструкцій житлового будинку. Десь ми вважаємо, якщо за позитивних умов, десь на 1 червня, вже, мабуть, ми зможемо отримати з експертизою цей проект. Нагадаємо, торік, 2 серпня, у будинку на вулиці Сержанта Медведєва, 7, де тривав ремонт даху із залученням відкритого вогню, сталася пожежа. А цьогоріч, 28 січня, у будинку на вулиці Франка, 43, стався вибух побутового газу, внаслідок чого загинули 2 людей та пошкоджені 9 квартир. Нині у вцілілій частині будинку є газ, вода, тепло та електрика. У перших 2 під'їздах газу немає через порив газогону. Найбільших руйнувань зазнав 2-й під'їзд. Новини на Суспільному, Запоріжжя.